Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. Як виробники тентів з Дніпра допомагають бійцям і військовим медикам? Сьогодні в наших гостях Едуард Савицький, підприємець, та волонтерка Наталія Зайцева. Вітаю вас. Доброго дня. Ну, власне, ми сьогодні будемо говорити не тільки про тенти, а ще про багато іншого, чим ви допомагаєте нашим військовим. Давайте з самого початку, Едуарде, коли для вас почалася повномасштабна війна? Я думаю, що для кожного війна почалася 24 лютого. В мене 23 лютого був день народження, а 24 зранку я вже почув про війну, і ми були у відпустці і терміново повернулися у Дніпро, не чекаючи кінця нашої відпустки. Яким було ваше життя до, тобто саме в професії? Я б сказав, що життя було більш насиченим спокоєм, планованою роботою, була якась, як українською, увіреність, да? Була впевненість. Були перспективи, були якісь цілі, але 24 лютого це все кардинально змінилося. Тобто ви були задіяні от саме в виробництві зовсім інших речей до 24 лютого? До 24 лютого я займався рекламою на транспорті, в мене були контракти з крупними підприємствами України, були попередні домовленості з підприємствами України, і наше підприємство виробляло тенти, каркаси, і це все було сплановано на 2 тижні наперед, тобто загрузка була на 2 тижні, треба було записуватись, і це було доволі стабільно. Зрозуміло, але 24 лютого все змінилося. А коли прийняли рішення допомагати та перепрофілюватися для ЗСУ? Ну, ми не перепрофілювалися, не змінили профіль. Кольори десь змінили. На протязі 2 місяців не було замовлень по тентах, по рекламі зовсім. Якщо по тентах замовлення зараз є, то по рекламі замовлень досі немає. Тобто у першу чергу підприємства скорочують рекламний бюджет у цей час. Але коли я повернувся з відпустки і попав на виробництво, то наші хлопці робили коктейлі Молотова. В мене була ідея з гермомішком, це ще з часів початку війни, з 2014 року, коли їздив до свого друга на передок, я бачив, що у хлопців немає, зовсім немає у чому зберігати речі. І я спитав у військових, вони сказали, що це дуже гарна ідея. Я поїхав, купив у туристичний магазин мішок. Ми на виробництві з хлопцями його подивились, подумали, що можемо зробити, і зробили гермомішок. Це ось наш гермомішок. Він вироблений з тканини, яку ми до війни використовували, ну і зараз використовуємо на виробництві тентів для авто. Тому десь 2 місяці ми робили тільки мішки. У нас не було замовлень, і ми робили мішки. Ми зібрали всю тканину, яка була у нас у запасі. Нам допоміг імпортер, дав безкоштовно. І за 2 місяці ми
десь 1500 виробів зробили і роздали. Але потім трохи змінили формат, ми потім стали продавати ці вироби по собівартості і видавати безкоштовно тільки по заявках від військових. Якщо є офіційна заявка, то ми робимо збір грошей і тоді ми можемо забезпечити безкоштовно військових. У нас за цей час десь біля 30 замовлень було від військових. Це і 200 нож медицинських, це і 100 рюкзаків, це і декілька фур, зробити тент для фур, і маленькі мінівени, каркас та тент зробити. Це все зараз ми робимо, цим займаємося. Дякую вам. Пані Наталі, хочеться також від вас почути, як же ви зустріли фактично повномасштабну війну і як почалася ваша діяльність волонтерська? Ну, ми були у відпустці, і коли все почалось, то ми приймали рішення повертатись, чи нам говорили, залишайтесь на Західній Україні, поки стане будь-яка там ясність у ситуації, але ми прийняли рішення повертатись. І от ми повернулися у п'ятницю, в суботу я була на волонтерському центрі на проспекті Поля. І перед суботи я почала там допомагати і працювати. І Едуард вивчає потреби військових, також звернув увагу, що дуже багато було потреб, запитів на рюкзаки, на гермомішки, ну, на щось, де зберігати речі, з чим йти на фронт. І от з цього ми почали как би, розробку цього гермомішка, який ви бачите. Перші його зразки були в тих кольорах, котрі були тканина в наявності, тому що нічого не працювало. Я звернулася за допомогою до своїх друзів, до свого батька, тому що хлопці надали тканини, які в них були викуплені. Але все одно нам треба було хоч щось сплачувати нашим працівникам, нам треба було закупати далі тканину. І ми почали з зборів коштів через Фейсбук, Інстаграм, через мої сторінки, хлопців сторінки. Але в мене більше підписників, тому це було легше. Дуже допоміг мій батько, тому що він своїм друзям писав прям вайбер кожному, знаєте, з такою відповідальністю, щоб допоможіть. І от з цього ми почали как би, це все виробляти. Потім з'явились ноші, опять-таки військові звернулися за допомогою зробити якісні ноші, надали зразок, і ми змогли це також зробити. Як вдається поєднувати соціально відповідальний бізнес та волонтерство наразі? Едуард, з вас спочатку почнемо. Я думаю, що якби в мене не було якихось запасів і не було іншої діяльності, то це було б доволі важко. Але це не єдине, чим я займаюсь, тому я можу дозволити собі виробляти ноші і гермомішки і не розраховувати на якісь прибутки з цього. Тим паче я можу сказати, що цей проєкт після війни не буде далі робочим. Це тільки військова тематика, і ми далі не будемо займатися цими речами. Є професійні речі, які робляться доволі якісно, на спеціальному обладнанні. Наші речі, вони зараз, ми маємо можливість робити їх багато. Ми маємо можливість робити їх якісно, але якщо казати про товарний вигляд їх, якщо у магазині їх поставити продаватись, то можна до чогось придратися. У нас завдання основне – це кількість і якість.
кількість і якість. Зовнішній вигляд – це друге питання, і ми не будемо далі розвивати цю тематику. Але якщо перші два місяці всі хлопці працювали, весь цех, це 6-7 чоловік працювали на вироблення мішків та нож, і це були такі мінімальна оплата труда, зовсім мінімальна. І всі погодились, всі хлопці погодились. Тобто там перші 2-3 тижні зовсім безкоштовно, потім ми знайшли якісь резерви і змогли мінімальну оплату робити, то за 2-3 місяці у нас з'явились заново наші замовники, замовляють тенти, каркаси, і якщо стосуватися військових, то десь 50% ми виробляємо безкоштовно згідно заявок і намагаємось зібрати якісь кошти на ці вироби. На матеріал, так? На матеріал. То десь 50% замовляють військові і волонтери, і вони вже сплачують. Це не риночна ціна, це менш ціна, але трохи є прибутку, тому що треба і проплачувати оренду, і електроенергію, і амортизація обладнання є. Тому підприємство зараз працює до воєнного часу ще дуже далеко, тому що великі підприємства поки чекають. Але робота є. І окрім цього направлення є ще декілька направлень, якими я займаюся, які були хобі, але зараз вони приносять деякі кошти, яких мені вистачає. Наталю, скажіть, будь ласка, як багато наразі запитів від військових? І нагадайте, будь ласка, ще раз, тобто перелічіть вам, що саме виробляється, тобто мішки, тенти? Запитів від військових зараз стало більше, і вони змінюються. Влітку більше було запитів на медичні ноші. А зараз більше запитів стало на гермомішки, тому що почалися дощі. Попереду зима, і для цього, щоб речі зберігалися, як я говорю, в сухості, тому що влітку це може бути і тканина, звичайна, то, звісно, попит на гермомішки став більшим. А плюс, опять-таки, хлопців призивають, йдуть, і от на гермомішки зараз попит більше, але от він такий, то одна позиція, то інша. А також ми робимо тенти для фур, для військових там КРАЗів, ЗІЛів, Л-200, тих автівок, котрі йдуть на фронт. І також тут вони робляться або по собівартості, або безкоштовно, якщо є лист, і ми об'являємо збор у там Фейсбуці, Інстаграмі, звертаємось до телеканалів, щоб озвучили цю подію, легше було привлекати кошти. Mm-hmm. І от про поєднання бізнесу і волонтерства, це якраз той випадок, коли тебе вже знають як там бізнесмена, тобі довіряють, і кошти збирати легше, тому що є довіра. На що зараз є збір і що зараз найбільше потрібно? Зараз ми чекаємо на письмо на лист від військових. Треба зробити декілька накидок на авто. І в нас один збір ще не закритий. Також ми робили фуру, яка попала під артобстріл в Донецькому напрямку. І треба було змінити тент на фурі повністю. Тобто ми це зробили, але ще в нас є заборгованість по тканині. Так розумію, звісно, не називаємо ні бригадних батальйонів, uh-huh. нічого, але напрямок Донецький чи Харківський, звідки більше запитів? Це не вгадаєш.
зараз? Приїжджати звідки? Звідки приїжджають хлопці, кажуть, от ми попали, от нас там обстріляли, треба допомога. І буває так, що ми робимо, а потім збираємо, тому що в них немає часу чекати, поки ми зберемо кошти, поки ми, тось, ми за счет того, що є там викупна тканина для гермомішків чи нож, робимо їм, а потім дозбираємо кошти, тому що, ви ж розумієте, війна, немає часу почекати тиждень чи два. Ми не можемо відслідкувати, звідки до нас замовлення, тому є 20 листів від військових, там є військова частина. Але військова частина може бути і у Криворізькому напрямку, і у Харківському, і у Донецькому. Тому ми бачимо, що є військова частина, ми бачимо офіційне звернення, а далі ми не знаємо, куди вони йдуть. Зараз, до речі, є замовлення на гермомішки більшого об'єму, якщо у нас стандартний гермомішок – це 90 літрів, це для особистих речей. Тобто, якщо військовий в броніки в своєму одязі, всі речі він може у 90 літрів у мішок запхати. А зараз є запит на мішок на 120 літрів, і хлопці вже тестували переправу через річку. Тобто ці мішки вони замовляють на, для того, щоб абсолютно всі речі в них покласти поверх зброю і переплавлятись через річку. От таке замовлення було. Ще було замовлення, теж небагато таких замовлень, але замовляли накидку на пушку для БТРа. Ми зробили їх 15 штук. Хлопці, щоб у лісах не попадав бруд у пушки, вони замовляли, ми робили такі речі. Ну, тобто, якщо до нас звертаються з якимось нестандартним запитом і ми можемо зробити, то ми виробляємо. Я дякую вам. Ваші реквізити обов'язково розмістимо сьогодні на нашому сайті, аби люди, які хотіли допомогти або матеріалом, так, тканиною, так, або чим-то, чимось фінансами, могли це зробити. І наостанок хочеться від вас почути кілька слів от звернення, можливо, до також іншого бізнесу, адже на прикладі вашого соціально-відповідального бізнесу, я вважаю, що Україна точно переможе. Вам слово спочатку, а потім ви продовжите. Мені важко щось комусь рекомендувати або бажати. Я вважаю, що кожен має займатися своєю справою і кожен має допомагати нашим військовим так, як він може. Якщо є можливість, я на 100% впевнений, що всі допомагають. Я бачу це серед своїх друзів, серед знайомих, що всі допомагають. Єдине, що хотілося б сказати, що якщо немає ніякої змоги, то краще зайнятися особистим розвитком, краще бути спокійним, займатися якимись справами, які мінімум не будуть дратувати інших. От це, мені здається, це зараз дуже важливо, бо є багато диванних експертів, які тільки накручують всіх навколо. Тобто цього не треба робити. Будьте спокійними, вірте в ЗСУ, вірте в Україну. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава. Наталю, кілька слів від вас. Чи згодні ви з тим, що роль бізнесу, малого, середнього, зараз надважлива у цій війні? Я дуже з цим згодна. І я дуже запрошую своїх навіть друзів, хто там сказав, поки війна, ми працювати не будемо. Бізнес повинен працювати. Тому що, по-перше, це робочі місця, це економіка країни. І по-третє, що я вважаю зараз найважливе, коли ви працюєте і можете заробляти, вам легше, якщо ви не можете допомогти армії, якийсь там другий засіб, допомогти деньгами, на якісь там донати, на якусь допомогу переселенцям, ЗСУ. Тому я всіляке пропоную йти, заробляти і запускати бізнес і працювати, і не забувати про те, що в країні все одно війна. Ми віримо в наше ЗСУ і наші хлопці великі молодці, але я бачу по донатам, наскільки, я розумію, що багато людей залишилось без роботи, що вони зменшуються з кожним місяцем. А багато людей вже так, знаєте, звикли, як би це не звучало, до війни. І от тут звикати не можна. Зменшувати допомогу не можна, тому що, як би там не звучало, що нам допомагає Європа, Америка, дякуємо їм, але потреба армії настільки великі, що люба допомога, будь-які 5 гривень вони допомагають. Тому що я завжди говорю, що навіть гривня – це багато. Тому що коли нас багато, кажуть, в Дніпрі мільйон граждан. Якщо кожен дасть по гривні, це мільйон гривень. Це теж дуже багато грошей, якими можна допомогти. Тому допомагайте, працюйте, запускаємо бізнес, віримо в ЗСУ і ми однозначно переможемо. Слава Героям! Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Едуард Савицький, підприємець та волонтерка Наталія Зайцева. Говорили про те, як власне виробники тентів Дніпра допомагають бійцям і військовим медикам. З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал «Відкрите» примикається на національний марафон «Єдині новини».